цими вихідними одразу 4 партії, які балотуватимуться до парламенту на дострокових виборах, провели з'їзди, представили свої програми і кандидатів. Про все докладніше далі в огляді. Вже не стадіон, але теж на свіжому повітрі. Партія «Слуга народу» провела з'їзд у столичному ботанічному саду. Шатро зі сценою, музика і шаурма. У білій сорочці і без краватки, але з папірцем. Президент Володимир Зеленський каже, на парламентські вибори команда поведе експертів з різних сфер. Нові обличчя з регіонів та кандидатів, які пройшли відбір через інтернет. Це точно моя промова? Не Петра Олексійовича? Да, точно наша, ми готувались ввечері. Дуже дякую всім. Ви знаєте, ми зібрали з вами сьогодні тут, у ботанічному саду. І це дуже символічно. Я вірю, що завдяки людям, які сьогодні тут, які сьогодні з нами, Україна розцвіте. Ну і будемо саджати. Символізмів багато. Президент обіцяє, Верховна Рада нового скликання скасує депутатську недоторканність, а за кнопкодавство позбавлятимуть мандату. Список у парламент очолив голова партії Дмитро Разумков. У першій десятці представник президента у нинішній раді Руслан Стефанчук, гендиректор одного з телеканалів Олександр Ткаченко і спортсмен-борець Жан Беленюк. У партії кажуть, головний критерій – відсутність політичного минулого. Ні в списку, не на округах, не в списку не буде представників, які будуть делеговані нашою політичною силою, в яких є не партійне, а минуле у якості народного депутата від будь-якої політичної сили, або діючого, або минулих скликань. І наостанок селфі-сесія президента з шанувальниками. З ботанічного саду голова держави поїхав на гольф-карі. Не на стадіоні та не на відкритому повітрі. З'їзд партії «Європейська солідарність» пройшов традиційно. Очолив список Петро Порошенко. Хтось призначає кадри з 95-го кварталу. Для нас важливіше ті, хто пройшов 95-ту бригаду. Так, у першій десятці списку партії командувач десантно-штурмових військ генерал-лейтенант Михайло Забродський та командир медичного батальйону госпітальєри Яна Зінкевич. Вона пообіцяла боротися проти дискримінації ветеранів, осіб з інвалідністю та жінок. Окупований Крим та його корінний народ представляють лідер кримськотатарського народу Мустафа Джемілєв та заступник голови Меджлісу Ахтем Чийгоз. То, що сьогодні мені таке довір'я і таку роль определили, быть в этом списке. Это продолжение тех принципов и моей борьбы, которую я веду. И это отражение той надежды, веры, которыми живут сотни тысяч наших соотечественников в Крыму. У першій трійці «Європейської солідарності» голова парламенту Андрій Парубій та його перша заступниця Ірина Геращенко. Основні цілі політсили – європейська, євроатлантична інтеграція та боротьба проти проросійського реваншу. Ми йдемо, щоб не допустити реваншу проросійських сил. Зараз вони кучкуються по різних колонах, шикуються, переобудовуються, перевзуваються на марші. Та як би себе не називали різні уламки партії Януковича, суть їх абсолютно одна. Назва цієї сутності – «П'ята колона Росії». Найголосніша партія України установчий з'їзд проводила на Старокиївській горі у Києві. Це історична місцевість, з якої, як зазначав Нестор Літописець, почалась Київська Русь. На галявині прихильники і відпочивальники спостерігають, як у музеї затверджують списки кандидатів в депутати та програму партії. Програма політсили викладена на більш ніж 20 сторінках. Серед першочергових – питання окупованих Криму і Донбасу, проблеми внутрішньо переміщених осіб, а також оновлення судової системи та відсторонення від влади олігархів. Ми точно проти касти недоторканих, які раптом живуть по окремим правилам, які узурпували політичну владу, які заробляють на цьому гроші, потім купують ЗМІ, які маніпулюють волевиявленням людей, заводять в Верховну Раду та на інші органи влади своїх ставлеників, які приймають для них потім спеціальні закони, ще більше збагачуються. Це називається Бермудський трикутник олігархів. Ми маємо його знищити.
В команді «Голосу» молоді і відомі у професійних колах бізнесмени, юристи, журналісти, військові. Серед публічних – волонтер-шоумен Сергій Притула. Від кримських татар – делегат Курултая Рустем Умеров та правозахисниця Таміла Ташева. Это было обсуждение в лидеров, то есть я имею в виду Мустафа Ага, Рифат Ага, также и членов Меджлиса. Они приняли такое решение, что будут поддерживать демократические силы. Партия «Голос» считается тоже демократическим выбором. Завершився з'їзд концертом «Океану Ельзи». Звучали улюблені пісні. Не обійшлося і без прем'єри. Це пісня посвята Україні «Човен». Під козацький марш до зали торгово-промислової палати заходить лідер партії «Сила і честь» Ігор Смешко. Він оголошує, політсила йде на дострокові парламентські вибори. І найголовніше завдання майбутніх депутатів – повернути мир та захоплені території. Треба припинити цю війну, але це не може бути шляхом капітуляції. Нам потрібна перемога. І ми все зробимо для того, щоб досягти цього. На з'їзді Ігор Смешко представив першу десятку кандидатів у депутати. Серед них 3 нинішніх парламентарів від «Самопомочі», досвідчені силовики та вчена, яка спеціалізується на питаннях ЖКГ. У першу трійку увійшов голова Меджлісу Рифат Чубаров. Найголовнішим завданням для себе у команді бачить деокупацію Криму та Донбасу. За умови російської окупації Криму немає майбутнього у кримсько-татарського народу. Немає майбутнього у етнічних українців, які живуть в Криму. Вони нас витіснять. Але без повернення Криму, поки буде кровоточити і Донбас, і буде окупований Крим, дуже важко розраховувати на те, що буде міцна, демократична, незалежна Україна. Олена Стецюк, Володимир Задирака, Вікторія Бойка, Заман, АТР.